маску кожному воїну. Під таким гаслом волонтерська спільнота Закарпаття зібрала великодні частування для 128-ї окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади та 101-ї бригади територіальної оборони Закарпаття. Перш за все, це обов'язок кожного громадянина України підтримати великодні свята наших воїнів. Адже хто як не вони, вони боронять наш мир, спокій, наших дітей. Звісно, трагедія людства відбилася на житті українців, які вимушено переселяються в західні регіони, зокрема у Закарпатську область. І я думаю, що сьогодні кожний один, кого десь не так торкнулася війна, долучиться до такої прекрасної акції випікання пасок, смаколиків, тістечок і передача їх для наших воїнів. Великодні пасочки і смаколики зібрали завдяки волонтерам, благодійникам, небайдужим закарпатцям, працівникам освітніх та культурних закладів. Доєдналися до заходу також територіальні громади краю, Закарпатська ОВА та Закарпатська обласна рада. Закарпатська обласна бібліотека для дітей та юнацтва. Ми зібрали такі невеличкі подарунки, такі як пасочки, солодощі, цукерки. І, напевно, наші самі такі найкращі побажання, щоб всі вони були живі, щоб якнайшвидше закінчилася ця вся нехороша ситуація. І всі повернулися живими. Міська рада долучилася, ми звернулися до підприємців, які займаються випічкою хліба, для того, щоб вони сьогодні допомогли нам зібрати пасочки. А зараз їх священники всіх конфесій, які в нашому місті їх освятять, ми їх передамо нашим воїнам, які зараз боронять нашу країну на сході України. Це 128-ма бригада і наш окремий 15-й гірсько-штурмовий батальйон. Підтримала акцію також малеча у всіх навчальних закладах Закарпаття. Відтак кожен маленький закарпатець намалював патріотичний малюнок на підтримку наших захисників. Кожний, як бачить війну, як бачить нашу Україну, сердечка малюють, дерево миру малюють. Ось, надзвичайно, кожна листівочка підписана. Ми з Мукачева, до речі, принесли дуже багато листівок і малюнків, і листи, цілий файл листів, де дітки дуже каліграфічним таким почерком писали листи, надзвичайно зворушливі. Я собі думаю, у тих маленьких серцях скільки вже того добра, патріотизму і співчуття. Вони дуже вболівають за воїнів наших. Окрім великодніх частувань, для воїнів придбали необхідне обладнання та 4 автомобілі для захисту нашої України. Ви знаєте, закарпатці мають свої традиції, і Пасха для нас – це велике свято, Великдень. І наші бійці, закарпатці, які сьогодні є на сході, звичайно, теж мусять святкувати і будуть святувати Пасху. Тому ми зробили так, щоб кожен наш бійець отримав Пасху до Великдня. І насправді ці Пасхи зібрали всі люди, підприємства, організації, які ви бачите. Але плюс до того, до 101-ї бригади, яка наша воює, це наш загон ТРО, де є навіть двоє депутатів обласної ради, додали, військова адміністрація додала спеціальне обладнання, яке ви бачите, спеціальні військові аптечки і транспорт, і харчування. Військова адміністрація долучилася, ми виділили, знайшли за допомогою благодійників, десь купили, десь отримали 4 позашляховики високої прохідності, додали в ці транспортні засоби трошки святкового м'яса, пасок також, ну і звичайно те, що потрібно нашим військовослужбовцям, це бронежилети, засоби захисту, біноклі, оптику, прилади розвідки, аеророзвідки, турнікети. Ми пошили багато тисяч індивідуальних тактичних аптечок і всі вони відправляються на фронт. Святкові паски, транспорт і матеріальні засоби перед відправкою на фронт освятив єпископ Мукачівської греко-католицької єпархії владика Ніл. Ми освятили ці пасочки і вони підуть до наших хлопців на передову, до наших хлопців 128-ї. Поїдуть як знак того, що ми про них пам'ятаємо, що ми про них молимося, що в праздник Воскресіння, який ми будемо святкувати в цю неділю, що в цей праздник ми своїми серцями будемо з Господом і будемо з ними. Ну і як у нас то кажуть, хай їм там щикнеться, що ми їх любимо, ми про них пам'ятаємо, ми за них молимося і чекаємо їх з перемогою додому.